Привіт, мене звати Ліза, і я представник благодійного фонду Європейського фонду розвитку з програмою «Stand with Ukraine». У нас велика команда, яка працює по всій Україні, і не тільки. Разом ми допомагаємо дітям, які постраждали повномасштабного вторгнення на нашій території країною-агресором. Ми надаємо гуманітарну допомогу сім'ям на деокупованих територіях, дітям з неблагополучних сімей, школам-інтернатам та дитячим будинкам. З нами вже багато зірок, спортсменів та компаній. Долучайтеся і ви до Європейського фонду розвитку. Кожна гривня, кожен репост і кожен волонтер важливий. Разом до перемоги. Слава Україні!